Пане Євгене, зараз російська армія намагається оточити Бахмут із півночі, з пунктів, зокрема, населених пунктів Красного Гора, також з півдня, як ми знаємо, де розташований Іванівський. Які зміни на полі бою за останні дні, те, що ви можете говорити у прямому ефірі? Змін саме на полі бою? Та на полі бою змін немає. Постійно обстріли, постійно якісь піхотні штурми. Тобто ворог пробує знайти слабке місце в наших позиціях і сконцентрувати там свої сили. Тобто, якщо ворог бачить, що на деяких позиціях йому не вдається протиснутись або зайняти наші там окопи, відтиснути наших захисників сил оборони, він пробує зосередити свої сили на більш слабких ділянках. Тобто, якщо ворога не виходить на одному, наприклад, там на певному маршруті, він перестроюється, перелаштовується вже на інший. І цим дійсно зараз там складна ситуація, що можливо теоретично ворог і візьме в кліщі, але на просування в саме глибину в нього не вистачає, не вистачає сил і, можна сказати, не вистачить засобів, щоб це зробити. На даний момент все, що ворог може, це, знаєте, постійно обстрілювати наші позиції. А мораль саме наших захисників на високому рівні, а от у орків зараз моральна складовою дуже-дуже складна. Тобто ми постійно по перехопленням неодноразово чуємо, що ворог деморалізований, в нього не все добре з виконанням поставлених задач, особливо від командного складу до солдатського. Тобто солдати не хочуть слухати своїх офіцерів, не хочуть виконувати, я наголошую, преступні накази. Тобто це просто щось за межою. Вони їх останнім часом просто відправляють, ну, як це і було раніше, на убой. Ваша задача – зайняти окопи, і назад дороги вам немає. Якщо ви будете повертатись, там офіцери грозяться, що вони будуть їх розстрілювати. На цьому напрямку зараз зосереджена більшість частина – це десантники, десантно-штурмові бригади, є залишки ПВК «Вагнер», які знаходяться трошки північніше від Бахмута. Ну і в основному це вже більш, як правильно сказати, більш постійна армія Російської Федерації, яка мала 2-3 місяці можливість навчатися на полігоні і бути хоч трошки підготовленою до, знаєте, до такої битви з українськими захисниками. Але все одно, так. Так, будь ласка, продовжуйте. Але все одно вони нашим воїнам, от, знаєте, в таких контактних боях все ж таки доуступають. Це сказується на моральних якостях. Тобто ми розуміємо, що ми на своїй землі, і наші захисники більш якісно виконують свої поставлені задачі, тобто не відступають в більшості випадків. Тобто в основному ворог штурмує знову-таки кількістю. За останній час ворог все-таки сконцентрував велику силу на Бахмутському напрямку, саме на східному напрямку, тобто велика концентрація військ біля Вугледару і пробує все-таки штурманути наші позиції. Пане Євгене, от ви якраз сказали за Вугледар і хотіло ще порівняти от з Бахмутським напрямком. Чи мають можливості росіяни використовувати на Бахмутському напрямку саме важку техніку, броньовану техніку? Тому що пам'ятаємо, що декілька днів тому на Вугледарському напрямку росіяни намагалися колоною йти і прорватися вглиб. Чи помічали такі маневри саме в напрямку Бахмута? Напрямку Бахмута таких операцій оркестранців не було помічено. Ну, все ж таки, на нашому напрямку, там, де там батальйон «Свобода» стояв у складі 4-ї бригади оперативного призначення, або наші сусіди, ми помічали 1-2-3 коробочки. Так, щоб вони колони рухались, ну, це для нас джекпот був, тому що в нас і артилерія нормально працює, і є протитанкові засоби, які б ми з радістю б застосували. Не було такого, на жаль. Можливо, щастю, але не бачили. На Вугледарському напрямку дійсно я був здивований, коли це почув, коли це, ну, мені показали, це щось новеньке. Тобто, ну, ми повинні розуміти, для нас це набагато краще. Тобто, коли вони йдуть колоною, коли їх багато, є можливість знищити їх і знешкодити так, як це було на початку війни. Коли вони як барани рухались колоною і не розуміли, як так стало, що їх розбивають.
пряме влучання в початок колони, пряме влучання в кінець колони, вся колона стоїть на місці, вона не може рухатись. Особливо це в якихось приміських таких або частних секторах, де є звуження. Тобто дуже було б круто, якби вони попробували ще раз колонами своїми порухатись, і ми змогли все-таки знешкодити максимальну кількість їх техніки. Тобто на даний момент все, що можуть оркестранці, це використовувати свої сили в нелімітованій кількості. Тобто в них є певні ліміти, але в них майже в 4 рази більше, ну, саме кількості людей. Тобто багато сел, багато якихось таких дуже віддалених місць від Москви, від Санкт-Петербурга, які вони можуть мобілізувати, призвати на війну до нас в напад. Тобто, якби вони ще раз пішли до нас, так як це було 24-го числа масовано, можна було б просто їх за один раз знищити. Але я не думаю, що все-таки Російська Федерація настільки безграмотна і безтолкова, і не зробить ніяких висновків з першої фази війни, тобто саме з початку. Пане Євгене, напередодні бачив таку інформацію, що місто Бахмут нині вже закрите фактично на в'їзд і виїзд для цивільного населення і преси. Водночас вчора в соцмережах з'явилося відео від журналістів Білд, які, як вказували в дописі, попали під мінометний обстріл. Чи справді нині зараз неможливо вже заїхати в місто через якраз таки загрозу від того, що ворог дуже близько до трас? Не зовсім із-за того, що ворог близько біля траси, є спеціальні перепустки, які пропускають Бахмут. Тобто є можливість пробратися туди, але так як дуже сильно переживають і захисники, і саме цивільні люди, що є можливість попасти в місто саме якимсь маленьким групам ДРГ, саме для цього і вводяться ці спецпропуска, щоб, знаєте, багато людей не було. Все-таки це ж дуже великий ризик. Тобто Бахмут, він став, знаєте, як екстремальним якимсь, якоюсь розвагою, приїдь в Бахмут, пофоткайся біля літака. Ну, ми повинні розуміти, що там проводять дуже-дуже проходять активні бойові дії. І коли ви оце туди постійно їздите, ну, тобто деякі там люди просто пофотографуватися, або там передати передачі захисникам, ви цим самим підставляєте себе великій небезпеці. Тому що артилерійські і мінометні обстріли там проходять постійно. Є можливість того, є варіант того, що туди просунеться якась група ДРГ Російської Федерації. Їм дуже б не хотілося, знаєте, щоб людина приїхала, попала під мінометний обстріл, її доводилось евакуювати. Тому, будь ласка, найближчим часом туди бажано не їздити навіть пресі. Там дійсно складна ситуація. Ворога все-таки не хватить потенціалу, щоб просто зайти туди, але він може зруйнувати місце, так як це було в Сєвєродонецьку, так як це було в Маріуполі. Пане Євгене, от ви згадали за диверсійно-розвідувальні групи, які можуть проникати в місто, через те закривають в'їзд до міста Бахмут. От вчора з'являлося повідомлення, що така диверсійно-розвідувальна група була знищена в місті. Можливо, вам відомо деталі і наскільки часто ось проникнення ДРГ в центр міста відбувається? Проникнення відбувається в будь-якому разі часто. Ну, ми не знаємо. Ми не можемо знати, яка кількість проходить. Ну, 3-4 військовослужбовці, які по Сіряку або по Темному можуть зайти в місто, там зібрати певні дані. І є ж, ну, досвідчені ДРГшники, яких ти просто так не спалиш. Тобто вони можуть носити нашу форму, вони можуть вільно спілкуватися українською мовою. Тому яка кількість там, мені невідома. Це дуже складне питання, і я б сам би хотів би знати на це питання відповідь. Стосовно вашого питання по тим ДРГшникам, яких спіймали, мені також нічого не відомо, знаю, що їх було затримано, а що далі з ними, мені складно сказати. Пане Євгене, і ще щодо закриття міста, дуже сильно переживали мешканці міста Бахмут, які зараз там перебувають. Тобто от вони побачили цю інформацію і думають, що їм, можливо, якась гуманітарна допомога не буде надходити. Можете ви якось пояснити або заспокоїти тих, хто зараз перебуває у місті Бахмут, чи все ж таки буде доїжджати до них якийсь волонтерський вантаж і допомога надалі? Ви знаєте, я не хочу їх заспокоювати, я хочу їм побажати розуму, максимальну кількість розуму, виїхати з цього міста і дати можливість нам нормально працювати.
Чим більше цивільних людей знаходиться зараз в Бахмуті, тим складніше працювати захисникам Сил оборони України. Ви підставляєте ризику свого ж не тільки своє життя, а й життя своїх дітей, своїх там батьків, я не знаю. Дуже велика кількість дітей зараз знаходиться в Бахмуті. Це діти маленькі, це малі діти, які не можуть приймати за себе рішення. Вони не розуміють, що можна виїхати. І безвідповідально, дуже безвідповідально ведуть себе батьки, у яких є маленькі діти, і вони знаходяться в таких прифронтових містах. Це просто безвідповідально. У мене двоє дітей, якби така ситуація склалася, що біля Києва була хоча б маленька загроза для здоров'я моїх дітей, я б обов'язково їх вивіз. Я дуже сильно прошу всіх людей, які зараз знаходяться при фронтових містах, маленьких селах, де ведуться якісь активні бойові дії, будь ласка, виїдьте звідти. Вам там знаходитись просто небезпечно. Це великий ризик для вашого здоров'я, для вашого життя. У вас одне життя, а знаєте, свою квартиру або свої речі ви можете через деякий час здобути. Тому я б не хотів би їм бажати, заспокоювати їх, що прийде якась гуманітарка. Якщо станеться саме погане, це авіаудар, який просто зруйновує весь там будинок абсолютно повністю. І вас не спасуть якісь перекриття. Просто виїдьте з цього місця, не чекайте ту волонтерку. Я розумію, що дуже складно там покидати рідну оселю, рідне місто, в якій ви знаходитесь там майже все життя. Але життя дорожче. І вам просто треба зараз виїхати, а не очікувати гуманітарку або, можливо, якусь допомогу. Думати, що це все заспокоїться, це все на тиждень, на два. Ні, війна може затягнутися. Тому, пане Євгене, я б не хотів би їх заспокаювати. Дякуємо вам за такий потужний заклик. Дійсно, те, що зараз в Бахмуті залишається дуже багато дітей, зокрема, це злочин. Це злочин з боку батьків, тому просимо усіх виїжджати з міста, яке знаходиться під постійними обстрілами, не наражати себе на небезпеку і допомогти нашим захисникам спокійно і вільно захищати нашу країну. Пане Євгене, дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Дякуємо вам за те, що ви стоїте на захисті нашої країни. Нашим глядачам нагадуємо, що після нашої розмови ми публікуємо ці фрагменти в Ютуб Апостроф ТВ, тому, будь ласка, заходьте. Долучайтеся до збору батальйону «Свобода» на дрони, на тепловізори. Кожна ваша гривня, вона абсолютно важлива. Дякуємо вам, Євгеній Оропай, лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.